гріхом, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя вина, моя невеликая вина. Тому прошу найчистейшую, за все греховную молитву, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ty, jak zczynił nam bram wiecznego życia, pracy usławienia Chrysta i spasła Ducha Świętego. Uczyni prosimy, такие великие дары умазывали наши отданность Тебе и привели нашу веру. Распад нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей волнами в едности Духа Святого, Бог ко все веки вечные. Аминь. Читание книги «Деял апостолов». У ті дні король Агрипа і Береніка прибыли у Цезарю привітати Феста. Покольки яны пробыли там шмат дзён, Фест растлумачыў справу Павла королю, кажучы: Фелікс пакінуў у вязніцы аднаго чалавека. Калі я быў у Єрусалімі, першасвятары і старейшыны Ізраіля подали супраць яго скаргу, патрабуючы асуджэння. Я адказаў ім, што рымляне не маюць звычаю асуджаць каго-небудзь на смерць, пакуль абвінавачаны не стане перад абвінавацелем і не атрымае магчымасці бараніцца ад закідаў. Калі яны прыйшлі сюды, то я не магу, але ў наступны дзень сеў на гумале і загадаў прывесці таго чалавека. Абвінаваўцы сталі на яго, але не ўмесці супраць ніякага абвінавачання у тых злачынствах, якія я падазраваў. Яны спрачаліся з ім пра іх веру і пра нейкага памерлага Езуса, пра якога Павел сцвярджае, што ён жывы. Не ведаючы, як вырашыць такія справы, я спытаўся у яго, ці не хоча ён пайсці ў Єрусалім і там судзіцца за гэта. Калі ж Павел пажадаў, каб яго справу разглядаў Август, я загадаў сцерагчы яго, пакуль не адпраўлю да Цэзара. Гэта Слова Божае. Он поставил трон свой на небесах. Он поставил трон свой на небесах. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя
Святого Евангелия Павла Яна. Хвала Тебе, Пане. Коли Иисус явился своим учням и снедал раза и зимie, сказал Симону Петру: «Симоне, сын Яна, ти любишь ты меня больше, чем яны?» Тот отказал ему: «Так, Пане, ты ведаешь, что я люблю тебе». Иисус каже ему: «Паси ягнят моих». Знов каже ему другий раз: «Симоне, сын Яна, ти любишь ты меня?» И он отказал: «Так, Пане, ты ведаешь, что я люблю тебе». Иисус каже ему: «Паси овечек моих». И каже ему третий раз: «Симоне, сын Яна, ти любишь ты меня?» Петр засмутился, что третий раз пытался у его: «Ти любишь ты меня?» И сказал: «Пане, ты все ведаешь, ты ведаешь, что я люблю тебя». Иисус каже ему: «Паси овечек моих». Сапраўды кажу табе, калі ты был молодейший, то подперевязывался сам и ходил, куда хотел. Коли ж состаришься, то вытягнешь руки свои и іншим подперевяжа, и поведет, куды не хочешь. А говорил так, как зазначить, якой смертью той уславить Бога. И после этих слов каже ему: «Иди за мною». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сьогоднішнє Євангелія, яку ми чуємо, і, може, чули не однойчі, особливо в этом часе, який переживаємо, вже заканчиваємо у неділю час Великоднім, П'ятидесятницей. І знову Костел стає нам питання, яка є наша любов. Чи нас з цих 50 дзьом, які ми переживали свята, припоминали урочистость, припоминали, може, більш про сапраўдную любов Бога до чоловіка, який своє життя віддає, як ми мірі, життя незвичайне, чи наша любов. Дякуючи этому посвідченню, Божому посвідченню, набрала свій характер. І Ісус третій раз нам задає питання, яка є наша любов. Що означає, що вже апошній мір. Бо, як ведаємо, Петр буде эту любов подтверждать про все свое життя ідучи, і віддасть своє життя. Бо почує гэтые слови і може їх зрозуміє в відповідний спосіб, як гэтими словами уметь делиться. Яка є гэтая моя любов до Пана Бога? Чи я готовий, як Симон Петр, виконувати волю Бога Отця? Вот тільки виключно про це питає Пан Ісус. И говорит за каждым разом: «Паси ягнят моих, паси овечек моих». И снова каже: «Паси ягнят моих». Czyli виконує волю мою, до чого не покликаний. Чи я з любов'ю відкриваю своє покликання у світі, чи я ціню кожну минуту, хвилину свого життя, яку мені Бог дає. Бо коли я це буду зауважати, що все походить від Пана Бога, навіть те, що мені здається приналежить, то моя любов буде справдна. Моя любов буде прославляти Бога. Як ми сьогодні почули у гэтым першым читанні книги «Деяния апостольских», 25 розділ. Ми вже у конца, при конці життя так само Павел стверджає про помилного Ісуса Христа, що він живе, пам'ятаємо вчора, що Ісус Христос об'явився Павлу і сказав, коли той вернувся з Ефезу у Рим, а говорить: «Ти так само туди покликаний свідчить про мене так, як свідчив про мене у других місцинах. Тепер будеш свідчити про мене у цьому місці, де ти сам мордував для мене християнів». Он думав так само, напевно, що виконуєш эту волю для Бога, що ти готовий в такий сам спосіб віддати своє життя. І прочитаємо, що коли яны прийшли сюди, то я не марудзіў, але ў наступны дзень сел у трибунале и загадал привести того человека. Обвинувальцы стояли вокруг его, але не унесли супраць ніякага обвинувачення у тых злочинствах,
якія я папрацаваў. Яны спрачаліся з імі пра веру і пра нейкага памерлага Ісуса Христа, пра якога Павел сцвярджае, што ён жыве. Што абвяшчае Павел? Толькі і выключна адно, што няма смерці, што смерць – гэта новае жыццё, лепшае, вечнае жыццё, да якога мы ўсе пакліканыя. Гэта не маглі прыняць фарысеі. Чаму? Бо яны не верылі у загробнае жыццё. А таму абвінавачваюць Павла ў тое, што Павел верыць, таму што бачыў таго, каго замардавалі. Хто уваскрос, і не толькі уваскрос, але таксама Павел перакананы і верыць у гэта, што уваскрэсне разам, калі памрэ у Jesусе Христе. Праз Jesуса Христа, доброго пастора, який кличе людей до оглядного свідчення об Його любові, просим Бога за костел и весь свет, молимся за святый костел, как принес свету правду и любовь Христа. Тебя просим. Выслухай нас, За святого Александра его апостольское служение умацовало едность и веру в костел. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. За людей, якія не могуць вызваліцца ад сваіх мінулых правінаў і законаў, каб здолелі поверыць в милосердную любовь Христа. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Во всіх тих інтенцій, які представляємо Божої милосердності, просячи, каб во всіх сповнилася Його святая воля. Тебя просим. Выслухай нас, За нас, удельников этой Божией святой имши, как урочистость послания Духа Святого, якое наближается, оживила и обновила нашу веру, надею и любовь. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, выслухай молитву Твоего Костела и одари все человечество верой у Твое обетование и надеи на воскрешение вечного життя раз Христа, Пана нашего. Молитесь, как мою и вашу, я веру в Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме клятву з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Костелу Святому. Panie nasz Boże, miałem miłosierdzia na wiary, jak wiarny lej Twojego naroda, a kab гэта приношение было Тебе Господовы спошли, Духа Святого, яке очистит наше сердце, нас Христа, Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим, волю серце, усносим их а дякуем Пану Богу нашему. годно это исповедь. За правдиводна гэта и справедлива, слушна и славенна, как мы заўсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане Святый Отче, всемогутный вечный Боже, брат Христа, Пана нашего, и Он после Своего з мертвых повстання открыто з'явився перед всеми своими учнями, и подяку зашел на небо, как мы могли удельничать в Его плотским житии, тому откупленное человечество во всем свете. Радуется у воскрешению Христа, которое было разом с всеми святыми, давай лишь Тебе единых хвалы неспырно ускликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей,
tej świętości, tomu prosim Ciebie, a święciwe Ty dary rasoru Ducha Twojego, aby oni stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał się na muki, udział chleb i wdzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie i jeszcze zwytagał się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery udział kielich z mną Tobie wdzięku składają, czy podał swoim uczniom każdy. Wierzycie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita dzielna odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Wielka tajemnica wiery. Obwieszczając mnie Twojego Pani Jezu, wyznają Twojego wskrzesienie i działają Twojego zwycięstwa. Wydaje przy śmierci Boże powstanie Twojego Syna, chwaluję Tobie, Panie, Twoje życia, kielich Twoje. Dziękuję, czyż to uczynił nas mocnymi, stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, abyś ich nas, prymujących ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonale w любови razem z Papą naszym Lwom XIV, biskupem naszym Józefem i всем duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, jakie возбудил надеи на воскрешение и ко всех, кто власти Твоей одышал z этого światu i дозволил uważać światło oblicze Twojego. Prosим Ciebie, zmiłuj się nad всеми nami, как мы заслужили удел życie wiecznym, w jedności z Najświętейшей Bogorодicą Panną Maryją, ze świętym Józefem jej obradnikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną, błogosławionym ojcem Bronisławem i всеми świętymi, jakie z praw wieku podawali się Tobie, как z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Wraz Chrysta, z Chrystą i u Chrystie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, wraz u siebie wieki wieczny. Amen. Молим się Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, который есть в небе, святится имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, ale zbaw nas od zła. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła. Daj łaskawa spokoju w dni naszej, da pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twojego błogosławieństwa i mocy i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, spokój pokidają Wam, spokój mój daję Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a darycie mu spokojem i jednością, jaki żyjesz władarisz na wieki wieczne. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami.
Ведеться ближнього знак з супокою. Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас упокоєм. Ось Бараnek Божий, ось той, хто бере на себе гріхи світу, благословлений і покликаний на вечерю Ярую. Пані, я не знаю, как не ушел тебе, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Молимся. Łaskawy Boże, Ty pragnę Cię dziś zaglądać nas, очищаешь и обновляешь наши силы.
Uczynikom tej świętej komunii na nam Chrysti do życia wiecznego, raz Chrysta Pana naszego. Amen. Święty Archanioły Michale, Jarzy nam złamani, budź nas chwalony, słuchaj swa usty i pasa złoga ducha, a korna prosił, niechaj jakoś niższy Pan Bóg, a piętnaście wojska niebiesna, ma udności Bożej, zginie uwierzła szatana i innych złych duchów, jakie nas budu dusz na jutrza świecie. Ojcze cisza, Osja, Jadia daj sił nam, Panie, Bóg święty, Tobie chwała święty, koni zakończyca na święty, Nowelna temperatura Chrystus posłania Ducha Światła dzień prosimy. Panie Jezu Chryste, podczas apostolskiej wieczery, gdy cała apostola zasłużonym przed kazaniem Twojego wychodu ze światu, Ducha Świętego Cieszyciela, Ty skazał: ja poproszę Ojca i dać Wam innego Cieszyciela, a był z Wami na wieki, Ducha Prawdy, jakiego świat nie może przyjąć, тому что не бачив Його і не ведає. А ви Його ведаєте, бо Він з вами єсть і у вас буде. Твоє обіцяння сповнилося, Дух Святий наповняє столик керує, одновляє Його і єднає, неспинно сходить на нас у сакраментах, освячаючи хліб і вино, як і не стане нам нічого не прийде, і освячаючи тих, хто їх приймає, вірить, що Дух Святий, який живе в Твоїй святой чоловічій натурі, живе так само і в нас, єднає нас з Тобою і Яйцом, робить одним тілом. Нехай Його ласка завсюди освячає Твой Костюл і веде до повної єдності з Яйцом. Тому будем ускликать для Тебе, Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Пане, спошли Духа Твоего, как Твой костюм неспынно обновлялся и становился молодым. Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Глянь, Пане, на всех, кто носит смерть христианам, как Дух Святый привел их до едности. Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Езу Христа, вечный пастырь, одари мудростью и разважливостью наших пастыров, как яны вели нас в плен на дна избавления. Одари нас мocą Духа Świętego, как Он нас очищал и умацовывал. Пане Езу, освяти нас у Духу Святым. Дай нам щирую любовь, как мы взаимно братерскую любили один одного. Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Боже, Ты послал Духа Святого на Твоих апостолов, вспомни просьбы своего народа, покой дал нам ласку веры, одари нас так само едностью и спокоем. Раз Христа, Пана нашего. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste paczuj nas, Chryste wysłuchaj nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Zbawiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, świata jak Ojca, a Ciebie Boża, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Syna Ojca Skarbecznego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Wolnie Dziewi Maciej Ducha
Duchom Świętym stworaje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, za Słowo Boże istotna zjednanie, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ja zmierz największy, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, świątynia Boga, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, sialiła najwyższa, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, do Boży i prawa nie ma, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, pełniejsze ogniska miłości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, sprawiedliwości i lubowi skarbnica, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, dobry i lubowi podaje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ucisk cnotą wywinia gwiazdotaja, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ucielaka i chwały najdostojniejsza, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, odaj jak najwięcej serca, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, uwielnij się skarby mądrości i miłości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, uwielnij się pełna Pana bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, upodawanie Ojca Niebiesnego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, pełna Ty jako Panusie Adrymani, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, prawa wiecznej wyszylina, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, cierpliwej i miłosierności, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, szczodrego ci, kto dać jest jak dajeca, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Kryjca życia i światłości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, umiłosierdzie za graki nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, napełniona jest jawami, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, złoczyństwami naszymi złoczonaje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, osłupione aż do śmierci, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, dzisiaj prawidłowie, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Kryjca wszelaka współcieszenia, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, życie i łaskraczenie nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, supokoi pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Żywa jak wiara zapragnij naszyja, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, nadzieja tych, kto Tobie pomieraje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, radość duszy świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki dajesz na sobie graki światu, daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki dajesz na sobie graki światu, wysłuchaj
Dawaj nazwanie, Pan Boży, jaki grzeszna wieka i światu, zmiłuj się nad nami, Jezu cichy i pokorny serca. Uczyń serce nasze podobnymi. Молим się малости вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Своего, на хвалу, як вяру, яку і Он Тебе складає за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй йому ім'я Сина Своего Ісуса Христа, який з Тобою живе і владарить на віки вічні. Присвячення роду людського найсвятішому серцю Єзуса. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється на подножа Твоєго алтара. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятішому серцю Твоєму, як ще боль з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погоржаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу наиласкавейший, и притулился до святого сердца Своего. Паладром будь нам, о Єзу, и только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й синам марнотравным, які Тебе покинули. Допоможи окаянной душе вернуться рядом Господом и не сгинули от старших. Будь володаром для тих, хто помилково чи праздне сходу отлучився от Тебе, приведи их до пристанку правды и единства веры, как хутко настала одна учарня и один пастырь, отрекай стел Твой беспечной свободою, дай всем народам сумако и сгоду, учеников на всей земле от края до края один взносился голос. Хвала Божьему сердцу, за какое пришло для нас спасение, Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Panie Jezu Chryste, my zebrane do tej świętej, chcemy poklonić Twojemu najświętejszemu sercu, pełnemu bezmierznej lubowi. Uświadamiajcie swoją nieudziaczność i to, że znieważyli Twoją любовь. Chcemy prosić Ciebie za nasze grzechy, za grzechy bezwiernia, za zniszczenie wielu w sercach dzieci i młodzi, za to, że pogardzali Twoimi zapowiedziami w naszym osobistym, gramadzkim życiu, что не имкнулись все больше познавать и любить Тебе, хоть мы з'єднання с Тобой раз святых роз. Будем отказывать, даруй, Пане, даруй народу Твоему на веки милосердность Твоя. Даруй, Пане, даруй народу Твоему на веки милосердность Твоя. За зniewałą świętą niedzielę oraz nieobowязковую pracę, za zaniedbanie świętej mszy, za niegodne przyjęcie świętej komunii, za wszelakую obojętność w odnosiach do Ciebie присутного у Najświętейшym sakramencie. Daruj, Panie, daruj narodu Twojemu na wieki mилосердность Твоя. За развитие суженства и порушение суженской верности, за забойство ненародженных детей, за грех пьянства, за распусту, за каждый древний приклад, який мы дали нашим ближним. Daruj, Panie, daruj narodu Twojemu na wieki mилосердность Твоя. За марнование громадской маемости, за несумленность у працы, за всякую недоброзычливость и обыянковость до потребов людей, за все, что суперечит своей заповеди, любови. Daruj, Panie, daruj narodu Twojemu na wieki mилосердность Твоя. За недоход мужности у вызнавания Тебе и отказности за Твой костел, за то, что ставили материальные коштовности большие за Тебе, за обыянковость батьков и до развита христианского выхования детей и молоди, за то, что не сведшим в Тебе у свете, який нас окружает. Daruj, Panie, daruj narodu Twojemu na wieki mилосердность Твоя. Сердце Иисуса, godne najwyższej любви, w znak naszej wdzięczności i целенаправленной крылья, uczynionej Tobie, naszymi провинами отдаем Тебе наше сердце. Не обещаем больше николи не ображать себе, просим, умацуй нас в этом восстановлении, и Ты живешь и владаешь на веки вечные.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiarodny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiarodny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiarodny, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, głodu, wojny i zarazy, barani nas Boża, od ratunnej niespodziewanej śmierci, ścieraży nas Boża. My grzeszni, o Tobie Boga prosi, wysłuchaj nas Boże. Tajemnicu sakramenta, usłaniaj nas przyjaciele, tracić moc staroje prawa, początkowy zapalenie, co nam prosto nie tłumaczy, światło wiery wyginać się, Bogu wieczna Bóg Trójcy, prawa zbawienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Twórcu wieczna dla życia, Duchu szkoła i pochodzi, naucu wieczna dla światła. Amen. Modlić się. Boże, wraz paschalny od tajemnicu Chrysta nieodkupiłcich ludzi, zachowaj nas prawo Twojej miłosierności, aby nie spłynna zgadłeju czytelnicu nasze rozbawlenie dostojnych święty Macieju, wraz Chrysta Pana naszego.